У жовтні на території Закарпаття та й усієї України, де мешкають благородні олені, встановлена заборона полювання на диких тварин. Саме в цей час руді олені мають період реву. Самотні самці таким чином приваблюють самок. Зараз в цей період заборонено будь-яке відвідування цих місць для того, щоб не перешкоджати цьому їхньому періоду, який далі буде від цього буде мати чи збільшення, чи зменшення поголів'я оленя благородного у горах. Збуджені вони б'ють рогами в молоді деревця, ламають гілки, здирають кору. Тварини часто катаються по землі, мало їдять і під час гону втрачають 30-40 кілограмів ваги з своїх звичайних 160-300 кілограмів. Благородний олень в Карпатах водиться з давних давен. Взимку в горах вони зазвичай здійснюють тривалі сезонні переходи, оскільки шукають менш засніжені місця. Проте, зі слів лісівників та мисливців, ці тварини в період холодної зими 1998 року практично зникли території краю. І лише завдяки подібним заходам вдається поступово відновлювати їхню популяцію. Ми на кінець року, на початку слідуючого року проводиться інвентаризація, і ми тоді по слідах определяємо, коли вже є сніговий покрив, ми определяємо, яка кількість поголів'я є оленя, як і самця, самки. Якщо брати той період, це маємо період 20 років майже, то поголів'я, можна сказати, що збільшилося в 300-400 разів. У період гону оленів у лісі обмежують будь-яку лісогосподарську діяльність – рубки, чистки. Проведена також роз'яснювальна робота з місцевим населенням, яке в цей час активно збирає гриби щодо зведення до мінімуму відвідування лісу.